you are with me. When I raise my voice to be heard, you raise my flag. I do all I can to express the depth of my gratitude to you. Нас чудовий 200-метровий стенд, 45 видавців, близько 40 авторів, 50 заходів в програмі. Тобто представництво дуже достойне статусу почесного гостя, який в цьому році отримала Україна. Позвала нам шепнуть, додає отухи, зміцнює і дуже часто дає надію. Замістити повномасштабне російське вторгнення, ми тепло прийняли і прихистили мільйони наших людей. А сьогодні так само тепло приймають наші книги. Але ще й важливість книги полягає в інших речах. Тому що саме книга для українців, я переконаний, як і для поляків, має сакральне значення. Тому що книга – це берегиня українського народу. Адже в кожній українській хаті ми точно маємо Кобзаря. To express our sincere gratitude to Poland for generously hosting hundreds of thousands of Ukrainians when our exhausted citizens were compelled to cross the border. They were welcomed, supported, and continue to be steadfastly supported, addressing both their physical and spiritual needs. Варшаві я вперше, дуже подобається, до цього я була в Болоні, але там суто була дитяча виставка, тут ми маємо значно більший вибір. Я привезла нашу періодику, бо ми переважно фокусуємося на виданні періодичних журналів, видань. Зараз у нас новий наклад на тему дитинства, тобто весь випуск присвячений цій темі, приємним спогадам, рефлексіям, порадам психологів. Такі є по темі, з якої взагалі наше життя починається, бо ми всі були у дитинстві. Дитячі книжки також взяли свої дитячі книжки, які ми видали буквально за тиждень до війни. І почалася війна, і багато книжок ми допомогли дітям, які покинули там свої міста. Ми відправляли їх як гуманітарну таку підтримку. Я все-таки дуже хочу, щоб такі виставки повернулися до Києва і до Львова. Такі виставки, на яких зростали мої діти. Це ті виставки, які кожного року збуджують усю культурно-інтелігентську націю українців для того, щоб вони розвивали, примножували своє майбутнє і зберігали свою історію. Тому мені дуже важливо зробити все для того, щоб нас в Україні ми зустрічалися на таких виставках, тому що я бачив тут дуже багато видавців, яких я до цього бачив в Україні. Я тобі